Не в повній мірі оправдав надії. Сподіваюся, що піде на покращення. А чи живемо по-новому? Я б не сказала, що по-новому. Здається, що нічого не змінилося такого ж. Кардинальних змін немає. Європейськими партнерами, що він багато їздить, багато рішає, чисто дипломатично. Ну, а в державі не дуже вдається все зробити. Ну і важко. Важко зробити тепер щось таке дієве, будемо казати. А чи живемо по-новому? По-новому? Думаю, ні. Для нас нич не зробив для пенсіонеру. Поліпшення ніякого ні. Мене все. По-новому не живемо? 100%. По-новому живемо, бо май хуже. Бачите, що зробилося за цей час? Практично нічого. Так що не думаю, що для України він якраз зараз такий президент. Може, програма й добра була, просто там виконавці, мабуть, не такі, як треба. Правду кажучи, він багато не може зразу зробити, бо ні один політик не може зробити того, що він обіцяє. І тим більше в такому стані, як зараз знаходиться Україна. Чи живемо по-новому? По-старому. Він по-своєму робить нормально, а йому маленько мішають. Не знати, як би розвивалася обстановка, якби не він своїм, скажімо так, дипломатичним хістом. Вроді хочемо жити по-новому, але не все виходить. Верховну Раду он президент підмяв під свої руки. Да, Верховна Рада не працює. Правительство теж. За год Порошенко нічого хорошого не показав. Враховуючи ситуацію теперішню, це саме складний для президента період. Де не то. Ну, чим більше критикують людину ту, хто робить, критикують.